Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі проект, присвячений Дню Незалежності України. 25 років сильній незалежній державі, найбільшій в Європі. За цей час багато чого змінилося. Про те, як розвивалася українська культура і якими здобутками ми можемо пишатися, і будемо говорити сьогодні у нашій студії. У нас в гостях людина, про яку сміливо можна сказати майстер на всі руки. Український продюсер, актор, музичний виконавець, телеведучий, громадський активіст Антін Мухарський. Вітаю вас, вітаю пане вас Антін. Також. 91-й рік став переломним в історії нашої держави. Розпався Радянський Союз, Україна стала незалежною. Як сприйняв цю позицію культурний бомонд український? У 89-му році вже почали деякі студенти вдягати на лекції жовто-блакитні прапорці, вже почали говорити про Голодомор, вже почали видавати Винниченка, видавати Стуса. Я тоді зрозумів, що є дві України. Одна – це Україна, про яку ми знаємо, така, знаєте, дійсно колоніальна, як зараз можна сказати, радянська вотчина, але інша Україна починалася, зокрема для мене, з фестивалю «Червона рута» 89-го року. Починалася з лідгурту «Бубабу», який тоді починав тільки буяти. От тоді я зрозумів, що завдяки українській саме культурі можна себе ідентифікувати як не совок, не радянська людина. Тобто то була опозиційна зовсім така тенденція українського мистецтва, завдяки якій можна себе було маркувати саме як українець. Причому не аграрного такого, знаєте, шароварно-жлобського штибу, такого щось, таке от щось постімперське, таке з такими кучерявими бровима, запахом чесника з роту і там таке щось таке страшне. А модерним українцям, модерним містянином. Бо здебільшого нам нав'язувалася така знов-таки радянська парадигма буття, що Україна – це аграрна країна, а що все, що ми маємо в нашому національному здобутку, це здебільшого якісь такі аграрні переспіви, людей, можливо, що з села приїхали до міста, але все одно творять сільську культуру в контексті міста, ну таке, те, що потім стало предметом дослідження проєкту «Жлобологія». Зрештою, хоча ми мали і міську традицію прекрасну, я не буду заглиблюватися в історію, найближче це там «Розстріляне відродження», «Хвильовий», Йогансен, знов таки Драйхмара, Елан Блакитний, це все міська традиція, нехай Харківська, да, тодішньої столиці України, але це міська традиція модерної культури, яка була винищена. Курбас – це теж європейська така модерна традиція, яка винищувалася, тому що в Україні так імперією передбачалося виключно місце аграрного такого такої території, де мешкають такі агроельфи собі, як каже художник Іван Семисюк. Такі аграрії, щось недорікуваті, такі пригноблені, хитрі, хижі, але аграрії, такі папуаси. І тому виборсуватися з цього папуаського стану якраз ми почали на початку незалежності з першою хвилею, як я кажу, модерного українського відродження. Як особисто для вас пройшли ці зміни? У 1987 році я пішов до лав радянської армії, мене забрали. Я пам'ятав ту країну, коли повернувся через 2 роки, якої вже по суті не було. І потім я спостерігав, що от за Кравчука, тобто до 94-го року, ця тенденція набувала розголосу. З'явилася територія А, з'явилася купа молодих таких, знаєте, українських виконавців. Хто зараз пам'ятає там, ну, та гурт «Зев'йо», «Жаба в дирижаблі», «Спалахнув шифер», «Сестричка Віка», я вже не кажу про «Кому вниз», «Тарас Чубай», «Брати Гадюкини», це ціла плеяда українських. І от коли прийшов Кучма, були певні люди, навіть можна сказати, на чолі з колишнім міністром Табачником, які сказали: «Ні-ні-ні, нам этой України не надо. Нам от этого от всього, от этого бандеровщини, ні в якому разі». І сюди на ринок зайшли російські гроші. Великі російські гроші, створювалися великі проросійські медіахолдинги, в Україні створювалися радійні холдинги, телевізійні. Не будемо навіть заглиблюватися там теж в історію, великі. Найбільші там телевізійні канали створювалися за проросійські гроші. І українських виконавців так якось почали задвігати знов таки туди от вниз, взад. І це, ну, спершу насторожувало, розчаровувало, а потім я, наприклад, ну, кожна людина проходить якісь якісні етапи росту,
Якось я відійшов від цього, просто родина, кредити, треба заробляти гроші. І, скажімо, від от цієї парадигми, скажімо так, сталої, постійної роботи в культурному середовищі на те, щоб створювати україноцентричний контекст, я відійшов. І от, значить, якраз у 2004 році, коли знов-таки вибухнула революція, яку ніхто не чекав, ніхто, навіть якось і в Україні, українці самі від себе не чекали, мені здається, такої події, от, я зрозумів, що знову треба повертатися на мистецькі рейки, справжні мистецькі. Бо у мене було багато телевізійних проєктів, я заробляв гроші. Я був дійсно продюсером, у мене були проєкти, я був ведучим, у мене була агенція з організації корпоративних свят, я займався цим професійно і почував себе прекрасно у фінансовому плані. От. Але саме от розуміння того, що не всі гроші, які ти заробляєш, приносять тобі задоволення і створюють щось корисне, і призводило до того, що в 2005 році я зрозумів, що все, що ти заробляєш, ну не все, принаймні частку, треба спрямовувати туди, що залишиться вже саме як українська, україноцентрична та, культура. Чи тоді виник проєкт Ореста Лютого, антрополога? Ні, він виник в 2012 році. Він виник в 2011 році, було написано перші пісні в 2011 році. Я пам'ятаю навіть, як це було. Це сталося в Одесі, як не дивно. Я вів одне велике корпоративне свято в Одесі, і там був гість, який розмовляв українською мовою. Я навіть не буду називати його прізвище. От. Хоча ні, назву. Отой Олійник, який зараз втік до Москви і зараз там щось виступає на боті, він треба віддати належне, він завжди спілкувався українською мовою. І от він, значить, щось встав, проголосив тост якийсь, я теж йому відповів українською, ми поговорили. От. Я оголосив виступ Григорія Лепса. Виходжу за лаштунки, і раптом до мене підбігає така одеська дівчинка в стилі «Сідьмий кілометр». Знаєте, отак от, тут так стрази сваровські, так все притиснуто, губи отакі от, такі здорові. І вона цими губами починає плямкати подібне. «Щоб ви здесь ніколи слышите, ніколи не розговаривали на этой телячій мові, в залі там жарти Василий Іванович, святой Агафангел, жена президента з сыновьями, а ви здесь позволяєте себе такое». Я тоді, пам'ятаю, став червоним, таким, знаєте, буряковим. От. І, ну, промовчав. Хоча, ну, зараз можна сказати, та ти бій там. Ні. Тоді було страшно, реально страшно. От здавалося, що вони прийшли на 25-30 років, як Путін. От, промовчав. Але тоді саме от в одеському отелі «Моцарт» було написано перші пісні. Одна з них – «Лук'янівський СІЗО» на мотив Владимирського централа, а інша – «Вагони повні москалів». От, «Шиланди повні кефалі», які я переробив на пісню, присвячену Роману Шухевичу. От, зрештою, тоді, в травні 2011 року, народився проект «Орест Лютий». Це такий радикальний спротив з Московщиною цієї. Ці всі. Ну, тепер, власне, зрозуміло, чому за цей проєкт вас оголошено в розшук російською генпрокуратурою. Як ви до цього ставитеся взагалі? З гумором. З гумором? З гумором, безумовно. Ми живемо, все-таки, слава Богу, в еволюційному світі. І хоча зараз середньовіччя в різних формах, варварство, хамство, знову набирає обертів, ми бачимо це, зокрема, на нашому прикладі, як знову відроджується, ну, відверте кріпацтво в Росії, да? Люди знов-таки позбавляються закону, знов позбавляються елементарних правових норм, знову їх закріпачують і знову лопатою заганяють у совок, де особистість – ніщо, а держава – все. Те саме, що відбувається ІГІЛ, да? Тобто середньовіччя з його законами, які нівелюють будь-які цивілізаційні цінності, теж розширюється. І цю навалу передрікали багато філософів європейських, але вона спершу набула форм лагідної та експансії. Ну, те, що про що Шпенглер писав. Прийшли маси і, скажімо так, класичну європейську, модерну, гуманістичну традицію нівелювали до рівня споживацького соціуму. А це війна цивілізацій. І зараз ми просто виступаємо передовим таким загоном, Україна, передовим загоном, який знову стоїть і протистоїть на навалі ординської, оцієї московіцької філософії і агресивної парадигми. Днями виповнюється
можу зараз помилитися, 540 років з дня захоплення Іваном III Новгорода. Новгород, Великий Новгород. От, було захоплено московітськими ордами, там існувала оця справжня руська традиція вічева, де був колокол, де збирався люд і загальні рішення приймалися на людському віче. Це те, що є зараз отут у нас, в Україні. Це оця традиція Майдану, це є якраз руська, давньоруська, справжня традиція нашої народної демократії. І все, що тут відроджується, це є нашою руською традицією. А її треба чітко відділяти від московітської традиції татаро-монгольської, де є цар, де є його опричники, де є його військо, а всі інші – раби царя-батюшки. Як цар сказав, так на нього, це просто дивно. Цар-батюшка сказав, в Турцію не їздіть. Всі в Турцію не їздять. Батюшка розрішив в Турцію їздити. Ура, поїдемо в Турцію. Реально два різних народи. Реально два різних ментальності. Реально ментальність раба. Московіта і реально ментальність руська, демократична традиція Новгорода, Києва і так далі. І це цивілізаційний вибір. Ну, як ви вважаєте, яка позиція культури у цьому питанні роз'єднання націй і як може допомогти? Об'єднання націй. Культура виключно об'єднує націй. Роз'єднання і об'єднання. Як може допомогти культура у тому, щоб нація відродилась у становленні? І який внесок в це робить ваш Український культурний фронт? Ну, це складне питання. Відповісти на нього однозначно неможливо, тому я вдамся до розлогої преамбули, що культура насправді нікого і нічого ні від кого не рятувала. От. Вона, культура, є прерогативою дуже невеличкого кола людей, на які соціум не звертає, як правило, уваги. Це є маргінали, які щось у своїх кельях, щось творять, на них так от показують, що вони якісь недорікуваті, пришелепкуваті, якісь не в собі. Але потім з'ясовується, коли проходять роки, століття, що саме ці люди і визначали обличчя своєї епохи. І були тими, хто зрештою залишився в історії. І нічого нового в цьому нема. Культура нікого, ні до чого не може призвести. Світ настільки жорстокий, що людина культурна ніколи не вистрілить першою. Людина малокультурна вистрілить першою. І вб'є людину, яка є носієм культури. Тому культура в умовах війни, на жаль, це негативний фактор. Тому що, знов таки, коли ти на передовій, і коли у тебе є якісь рефлексії, ах, що, чи можу я, то хам, мавпа з автоматом, вона набагато сильніша тебе. Тому давайте обмежимо, скажімо так, розділимо певні фони, поняття, розділимо певні категорії. Тому що культура, по суті, це єдине, що лишається від нації, від цивілізації. Це, на жаль, такі невеликі спалахи в історії людства, яке людство насправді ненавидить. Варвари і хамська природа, раба, тварини, вона стикаючись з культурою і розуміючи свою ницість, намагається цю культуру знищити. Але менше з тим, культура є дуже цінним національним маркером. Зараз відбувається ренесанс весни народів, ота, що була, в 19 столітті, коли знов-таки ми від парадигми глобалізму повертаємося до парадигми національного відродження у різних його формах. Ми це побачили на принципі Брексіту, ми це бачимо на принципах політичних різних партій, які обстоюють саме національні принади тої чи іншого соціуму в тих чи інших рамках. І це прекрасно, на мою думку. Тому що Бог створив народи як квітки. Зараз над людством проводили експеримент такого зачищення оцього розаріуму і створення такої глобалістичної такої історії, де як в Совєтському Союзі все буде однаково. Тут у нас морковочка, тут у нас бурячок, тут у нас сосінки ростуть, і ніяких тобі там квітів польових, ніяких тобі інших форм життя. Життя все ж таки перемагає. І зараз ми знаходимося в складному етапі, коли світові треба буде вибудовувати нові форми співіснування між собою. І отут культура, завдяки якій я, зокрема, можу ідентифікувати себе як українець, не постсовок, не радянська людина, не українець, якого, на жаль, нав'язують нам, знов-таки, засоби масової інформації російські, що українець – це
такий варвар, да, такий щось бандерівець, нацист, який ходить і хоче всіх, значить, задушити, прибити, або як під час Волинської різні прив'язати гулючим дротом до забору. І обов'язково в шаровар. І обов'язково в шароварах з вусами, да, отакі от такі, да. А українець, який вміє і, по-перше, пройшов дуже складну стадію, яку не проходила сита і вспокоєна Європа, а пройшов цю стадію піднімання, дійсно, да, піднімання свого духу до того рівня, що він за європейські ідеалістичні принципи гуманізму, цивілізації, права бути людиною, вільному соціумі, готовий покласти своє життя. Те, що роблять зараз багато українців на Сході, і серед них дуже багато митців, творців, ну, хоча б згадати Василя Сліпака, ну це як така найяскравіша, скажімо так, постать. Але багато художників, багато акторів, багато людей творчих вже загинули на Сході. І от саме там, ну, там народжується нова українська ідентичність. Словом, до відродження культури. Як ви вважаєте, оцей закон, який нещодавно був прийнятий про квоти, чи зможе він поліпшити цю ситуацію? Бо я знаю, що ви були присутні на засіданні комітету свободи слова, коли розглядалось це питання, і там дуже емоційний виступ ваш був з приводу цього. Ви наполягаєте все ж таки на позиції повної заборони російської так. продукції? Чому? Я не продукцію. Я наполягаю на забороні російської мови в будь-яких публічних проявах ефірних. Телебачення, радіо, у нас є державна мова, і ця державна мова має звучати з усіх загальнонаціональних каналів і так далі, і тому подібне. Якщо хтось хоче, і це закон має бути. Я був, знов-таки повторюся, присутнім, я пам'ятаю, як вмирала українська музика, коли сюди зайшли російські гроші, і я бачу ці процеси, як її знов-таки тими чи іншими шляхами ігнорують, нівелюють і так далі. Тому держава для того, щоб вижити, мусить втручатися в ці процеси. А ми маємо справу з дуже сильним, агресивним, послідовним сусідом, який буде використовувати будь-які форми окупації для впокорення української території і перетворення її на руський мір. Це вже ми проходили в історії, ми про це читали, ми про це чули, ми про це бачили. Зараз у нас нова форма та боротьби. Нарешті у нас від тих сотень тисяч демонстрантів, які виходили на акції громадянської непокори і демонстрації за Україну на початку 90-х, від мільйонів зразка 2004-2005 років, у нас є ж десятки мільйонів людей, які прокинулися, які вже не хочуть, розуміють, що все починається з пісні Григорія Лепса «Рюмка водки на столі», яка звучить в українському ефірі. Потім звучить пісня групи Любе «Батяня комбат», а потім приходить Гіркін з автоматами і говорить: «Тут руська земля, тут руські пісні поють». Тому я абсолютно, я російськомовний киянин. Я народився і виріс тут, в Києві. І вперше українську мову в природних умовах почув років 13-14. У мене нема жодного родича, який би там народився і жив на селі. Ми поїхали відпочити в село там на межі Житомирської і там Хмельницької областей, і там я вперше зрозумів, що люди розмовляють реально українською. Але, зауважте, я почав вивчати українську мову, і почав розуміти, що це єдиний маркер, який може мене дистанціювати від радянщини. На жаль, так склалося, що ми є сусідами однієї країни, яка діє всіми методами, не нехтуючи самими ницями, для того, щоб приборкати, придушити, нав'язати і так далі. Треба бути сильними, хитрими, впертими і наполегливими. Ми вже неодноразово сьогодні згадували Григорія Лепса, і якщо дивитися на позицію багатьох російських, можна так сказати, культурних діячів, і з приводу того, що вони втручаються у політику і дозволяють собі висловлювання різкі на адресу україно-російського конфлікту. Точно так само з української сторони багато хто коментує цей конфлікт не в кращу сторону. Як ви до цього ставитесь? Як думаєте, чому взагалі такі ситуації виникають? Ну, розумієте, просто ми зараз знаходимося в стадії гарячої війни. Реально гарячої війни, яка точилася до цього століттями, десятиліттями. Культурні діячі, які зовсім не культурні, розумієте, це попсові діячі здебільшого, дозволяють собі подібні висловлювання. Ну, люди, які працюють в контексті
скажімо так, масового мистецтва. Російські діячі культури, які належать саме до глибинної та російської культури, вони з обережністю ставляться до того, що відбувається зараз. Треба розділяти діячів високої російської культури, які якраз зорієнтовані на цивілізаційні принципи, європейські, гуманістичні. І треба відділяти їх від різних Захаров Прилєпіних, Григоріїв Лєпсов і гуртів Любе. Які... А якщо говорити про українських так само культурних діячів? Ну, просто ми спостерігаємо таку ж саму тенденцію, що багато хто підтримує російську окупацію, багато хто виїжджає до Росії навіть. Чому вони так роблять, на вашу думку? Ви знаєте, я не відповідаю. Я не судіте, да не судіми будете. Кожен сам відповість за свої діяння. Кожен сам відповість за це перед своєю совістю. І я, у мене є принцип ніколи не говорити про колег погано, або добре, або ніяк. Тому я промовчу з цього приводу і ніяк не буду коментувати це питання. Поставлю метафоричне таку якусь проведу. Ну, от, приміром, тобі кажуть, добре, друже, поїдь виступ в Казані, але у тебе хвора мама, їй треба 20 тисяч доларів на операцію. Ти тихенько поїдеш, можливо. Хтось поїде, хтось не поїде. Але у кожного є свої якісь моменти і вибір, перед якими ставить доля, і це вибір кожного. Що можна зробити і що потрібно зробити для того, аби об'єднати спільно позицію всіх українців і щоб не було цього розподілу, що от одні хороші, інші погані. Українців нічим не об'єднаєш, нічим не треба оцим, вибачайте, я вживаю це слово. Є такі, значить, такі певні мислеформи, які хочуть накинути на життя якось таку уніфікацію. Ми вже не в Радянському Союзі, ми вже в вільному суспільстві. Українців ніколи нічим не об'єднаєш. Кожен українець сам собі філософ, сам собі діяч, сам собі радник, сам собі врач і сам собі лікар, розумієте? Тому от якось об'єднати. Українці різні. Ми живемо в різному. Нас нічим не об'єднати. Ну, об'єднати в чому? Об'єднати в тому, що ми були єдині. В державницькій позиції, перш за все. Українці анархісти. Українці ненавидять інколи свою державу. У нас держава фігова. Це я вже так вживаю зараз термін. Все у нас прекрасне, земля у нас чудова, жінки у нас красиві, держава у нас фігова. Тому що українці антидержавна нація, не державницька, на жаль. Те, що ми бачимо Майдан, те, що ми бачимо зараз обстоює, це анархічні, скоріше, прояви української козаччини, української оцієї традиції демократичної, де люди гуртувалися в якісь спільноти. І ми зараз переживаємо якраз новий момент, чим нам об'єднати держава. Держава втрачає свої принципи. Держава зараз вже... Це, скоріше, зашкарубла така, знаєте, що така форма людського буття, яка відживає, от якраз в цивілізованих країнах, відживає вже свої, а ми ще якось той тримаємо. Держава, розумієте, держава – це я. От українець має сказати, держава – це я, це моє коло відповідальності, моє коло відповідальності. І я не складаю на себе, з себе відповідальності, на Васю, Колю, Петя, прем'єр-міністра, або кого-то. Дай газ, знімі тарифи. Я сам піду, зароблю собі на те, що я вважаю потрібним. І я буду використовувати свій ресурс для того, щоб забезпечити своє коло виживання, своє коло спілкування. І держава – це я. Отак от має думати кожен українець. Знов таки, не накидаю цієї парадигми, але справжній українець модерний саме так і думає. Не делегуючи свої права і свої обов'язки державі. Дуже гарну фразу ви сказали. Держава має починатися з кожного із нас. Держава – це я. Я вам дуже вдячна за спілкування, за вашу позицію. Бажаю вам успіхів у вашій подальшій громадянській діяльності і взагалі в культурній. А вас, шановні глядачі, прошу залишатися на парламентському і підсумовувати разом з нами 25 років незалежності України.